Після різдвяних свят українці починають прибирати святкові ялинки зі своїх осель. Екологи з Київзеленбуду кажуть, що з кожним роком жителі міста стають більш свідомими й утилізують, а не викидають ялинки. Куди віддати святкове дерево, щоб не засмічувати середовище, розкажемо далі у сюжеті. Викидати новорічні ялинки у контейнер зі сміттям заборонено. Адже це великогабаритні відходи, які потрібно здавати у спеціальні пункти прийому. Цього року комунальна служба «Київзеленбуд» відкрила аж 17 таких пунктів. Там хвойні дерева подрібнюють на щепу, яка використовується для мульчування лунок вічнозелених рослин. Узимку мульчу допомагає захистити ґрунт від промерзання, а в теплу пору року зберегти водний баланс. Також вона захищає рослину від бур'янів. Втім, перед тим, як віддавати ялинку на переробку, потрібно зняти з неї усі прикраси, аби ті не потрапили у щепу. Затрати людського ресурсу, робочого часу. Людям приходиться ходити, збирати їх, потім доставляти сюди. І викидаються взагалі-то вони з іграшками, буває, з дощиком, які приходиться їх потім очищати для того, щоб утилізувати. За словами еколога Сергія Павленка, у порівнянні з минулим роком цьогоріч українці майже не ставили вдома новорічні дерева. На сьогоднішній день ми прийняли десь близько 60 ялинок. Це порівняно з минулим роком, це 10%. Ми в минулому році на цей час прийняли вже 450 ялинок, а в цьому році лише 60. Ну, тобто час військовий, я думаю, що людям не до святкування. За інформацією Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, цього року обсяги виробництва ялинок також знизились. Екологи кажуть, одне дерево росте від 4 до 8 років, тож варто бути свідомими і пам'ятати про альтернативні варіанти прикраси та оселю. Думки ж киян щодо святкового дерева вдома розділились. А, в мене штучна. Ні, якби була, то десь завезли б точно, там, де їх утилізують. Зовсім не інтересно ставити ту ялинку, ну, люди ставили, ну, ми празднуємо. В даний момент точно нема настрою. Так, да, нема настрою. Всі воюють, в мене воюють в сім'ї теж, настроєння нема ніякого. Ти новий рік. Ставили ви особисто новорічну? Маленьку. Була? Да. Скажіть, будь ласка, а куди ви її викидали? Ще не викидала, ще вдома стоїть. А чи знаєте ви, як правильно викидати ялинку? Ну, в минулому році ми здавали на переробку. В цьому році теж. Пункти прийому ялинок у кожному районі столиці працюватимуть до кінця січня з 8 до 17 години. Тож, якщо ваше новорічне дерево все ще стоїть у квартирі, ви можете встигнути його правильно утилізувати. Юлія Нічволода, Дмитро Танінков. Новини «Правда тут».